Ситуація на фронті залишається складною. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, попри надзвичайно великі російські втрати, окупанти все ще намагаються наступати на Донеччині, закріпитися на Луганщині та планують рухатися на півдні України. Президент зазначив, що росіяни збиралися захопити Донеччину ще навесні. Однак не вдалося, а втрати окупантів щодня тільки збільшуються. Ще цьогоріч Росія втратить убитими 100 тисяч своїх солдатів і лише Богу відомо, скільки найманців. А Україна стоятиме. А світ буде робити все, щоб кожен, хто винен у цій злочинній війні, опинився на лаві підсудних. І ще хочу подякувати Нідерландам за сьогоднішнє рішення. Палата представників Генеральних Штатів визнала Росію державою, спонсором тероризму. Крок за кроком світ усе розставить по місцях. Сергій Грабський, військовий експерт, приєднується до нашого прямого ефіру. Сергію, доброго вам ранку. Вітаємо. Доброго ранку, студія. Да. Сергій, ну от ми читаємо зараз зведення Генерального штабу Збройних сил України і відзначається буквально в першому пункті, що йде наступальна операція з боку російської армії на напрямку Авдіївському і Бахмутському. Можемо дати якусь оцінку дуже обережно, що там відбувається, які перспективи в росіян. Знаємо, що вони за Бахмут вперто б'ються вже 8 місяців чи 9 місяців, так, і нічого не виходить. Так, ситуація там дійсно дуже складна. Противник, незважаючи на втрати, намагається просунутися як по напрямку безпосередньо на Бахмут, так і намагається обійти його із півдня і з півночі. Для нього це дуже важливий пункт нашої оборони. Він сподівається, що захопивши Бахмут, він отримає оперативний простір, вийде на оперативний простір і зможе продовжувати наступ в сторону Слов'янська і в сторону Костянтинівки. Таким чином, виконуючи завдання, яке йому було поставлено, по захопленню всієї Донецької області. Що стосується Авдіївки, то Авдіївка стоїть йому як кістка в горлі, тому що з Авдіївки ми можемо впливати на ситуацію в Донецьку, руйнуючи його командну систему забезпечення противника, знищуючи його особовий склад. І така ж сама ситуація тому спостерігається саме там. Ну і ми ще не згадали Мар'їнку, так само це третій пункт нашої оборони, де противник відчайдушно намагається просунутися, бо йдуть в самі мар'їнці вже. Там ціль противника є очевидному вихід на Кураховську ТЕС для того, щоб захопити це енергогенеруюче підприємство. Наскільки вистачить противника, сказати дуже важко, але ми розуміємо, що бої тривають, серйозні бої на тому напрямку. І ми робимо все, я маю на увазі, Сили оборони України роблять все для того, щоб позиції ці утримати і, виконуючи завдання оборонної ситуації, звести на нівець всі потуги противника просунутися в цій зоні. Але ситуація надзвичайно складна. Наскільки зараз потужні та сильні логістичні шляхи противника? Їм вдається все ще постачати зброю, постачати все необхідне для того, аби продовжувати обстріли? Так, безумовно, треба розуміти, що якщо ми говоримо власне про Донецький напрямок, то там наш вплив на логістику противника залишає бажати кращого. І як казав переді мною полковник Ігнат, далекобійна зброя дуже б нам допомогла наносити удари вже на оперативну глибину бойових порядків противника, руйнуючи його логістику, так як ми це робили на Херсонському напрямку і так як ми робимо це зараз на Північно-Таврійському напрямку. І розуміючи те, що саме в чому складні ситуації, там противник спирається, якщо можна застосувати такий термін, безпосередньо на Російську Федерацію, він може і маневрувати, і розосереджувати постачання своїх ресурсів для ведення подальших бойових дій на сході України. І з цим пов'язана така інтенсивність бойових дій, власне, і затримка у просуванні наших військ на півночі мається на увазі Луганська область. Чутки про вихід російських військових з території Запорізької атомної електростанції, а також з Енергодара, схоже на все тільки чутки, і це якась компанія по дезінформації, як ми розуміємо. Для чого, на вашу думку, це влаштовується по соціальних мережах, зокрема?
Ну, ви знаєте, тут, по-перше, так, це є абсолютними чутками, я б назвав це черговою інформативно-пропагандистською операцією. Чому це так робиться? Тому що, знаєте, ми спостерігаємо такий, знаєте, ефект качелів, коли противник то нарощує інформаційний тиск, звертаючи увагу на те, що там можливі якісь провокації, то він каже про те, що він відходить з цієї позиції. Але головне в цьому полягає в тому, що ми завжди згадуємо назву цього пункту, і він залишається, ну, як то кажуть, на перших шпальтах всіх інформаційних новин. І таким чином інтерес до нього не згасає. А то, що він відійти звідти не може, ну, це є об'єктивно, тому що якщо подивитися на карту, Енергодар знаходиться в глибині оборони противника, і відступ з нього він не має жодного сенсу. І ми не можемо туди зайти так само, тому що забезпечити, припустимо, якщо ми припустимо, ми зайшли туди, забезпечувати наші підрозділи через Каховське водосховище було б дуже і дуже складно. Стосовно лівобережжя Херсонщини, наскільки є можливість в них утриматися там далі? Ви знаєте, я би тут провів аналогію з правим берегом Херсона, і буквально сьогодні вночі ми отримуємо інформацію о том, що, про те, що і по Генічеську, і по Скадовську велися обстріли. Тобто ми відпрацьовуємо приблизно таку ж операцію, яку ми робили на правому березі. Знищуємо командні пункти противника, знищуємо шляхи сполучення, комунікації противника, райони зосередження особового складу, склади і бази збереження техніки і боєприпасів. І матеріальних засобів. Тобто ми розхитуємо оборону противника на так званому Херсонському трикутнику, як я його звик називати, або так на північно-таврійському напрямку, послаблюючи можливості противника оборонятися там і створюємо передумови для нашого подальшого наступу вже на Запорізькому напрямку. Пане Сергію, стосовно ще зброї, яку росіяни використовують, зараз вони збільшили кількість закупів і виробництва шахедів з Ірану, і також буде компанія, завод виробництво вже іранських шахедів, але на території Росії. Якщо коротко, це означає, що запас там майже на нулі чи ні? Чи це просто якась більш дешева техніка, якою можна обстрілювати для того, щоб нашу послаблювати протиповітряну оборону? Саме так, це просто більш дешева техніка, яка може бути зроблена у великих обсягах і застосована масово проти наших мирних міст та сіл. Я підкреслюю, що ця техніка вона малоефективна проти бойових підрозділів, але як ми побачили, вона є досить ефективною проти саме цивільного населення, проти цивільних об'єктів та об'єктів критичної інфраструктури. Зрозуміло. Ну і коротко ще залишається у нас півхвилинки з приводу Кінбурзької коси. Буквально ваша оцінка така миттєва. Кінбурнська коса, ну я скажу просто, це аналог острова Зміїний, тому що зайти на неї можна, але втримувати її надзвичайно складно. Там немає фізичної можливості сховатися, там немає фізичної можливості закріпитися. Ця Кінбурнська коса прострілюється всіма нашими силами та засобами, і противник змушений буде її залишити, коли втрати його стануть настільки великими, що вони зрозуміють недоцільність перебування там. Для нас вона важлива, Зрозуміло. тому що ти відкриває коридор. Да, Сергію, зрозуміло, Спасибі. дякуємо вам. Сергій Грабський, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.